Ну що, привітайте вашого вчителя на наступних 45 хвилин. Це Сергій Притула. Вчитель історії України, людина, яка досконало вивчила історію України до 5 класу. Тому вам буде весело. Ну все, Сергій, удачі, ми пішли готуватися. Дякую, удачі. Порвіть його, діти. Отже, уявляю собі таку от приблизно Україну. Говоримо ми про період з 1648 по 1654 рік. Пацани, отут приблизно, знаходилась Запорізька Січ. Що важливо в Запорізькій Січі? Хто знає, коли вона приблизно була сформована? Як? Ти кучерявий, ти кльовий, але ти плаваєш. Десь там приблизно там, 1550 рік. Так, прекрасно. Хто заснував Запорізьку Січ? Василь. Дмитро? А поганяло в нього яке було? Байда. Байда! П'ятерка. 12. До вашого відома, ось тут знаходиться Тернопільська область. Ось тут в Тернопільській області знаходиться таке собі СМТ Вишнівець. Звідки родом моя бабця і діда царство їм небесне і моя мама. Так от, хочу вам повідомити, що саме в СМТ Вишнівець і народився Дмитро Байда Вишнівецький, який свого часу і став засновником Запорізької Січі. Отже, 1648 рік, певний сотник, який жив ось тут, ображений поведінкою поляків, які жили ось тут, приїжджає ось сюди, а саме в Запорізьку Січ. Ви бачите, скільки векторів сходяться в одному місці. Запорізька Січ в той період це було найважливіше місце в Україні. Київ в той момент не мав моста Патона, не мав Хрещатика, вже нічого не мав. Тут взагалі все було дуже глухо, а в Франції в цей момент їли жаб. Їли, чавкали і позорились. Так от, Богдан Хмельницький приїжджає на Запорізьку Січ і каже: «Пацани, задирало! Та скільки це все може тривати? Та отут поперек горла вони мені вже всі сидять!» О, це він говорив про польську шляхту, татар, які населяли ось цю територію і ось тут теж промишляли і час від часу робили набіги на всю Україну, тому козаки, знову ж таки, вектор сюди і сюди. Час від часу робили набіги як туди, так сюди. І про, зараз я його намалюю. Такий мішка тут живе. От, напишемо Russian Federation. 1648 рік. Богдан Хмельницький піднімає визвольну боротьбу. Ну тоді так називалося. В принципі, просто пацани йшли з Запорізької Січі наваляти полякам, щоб гриву не піднімали. По дорозі, поки вони йшли, звідси йшли, виявилося, що не тільки запорізьким козакам в печінках сидить польська шляхта. І потихеньку зі всієї України до них починають стікатися так звані добровольці. Тобто, ну, народне ополчення. Тобто хлопці з вилами, косами, граблями. По ходу вони лупашать поляків під Жовтими Водами. Лупашать їх під Коршуном. Йдуть далі, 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 далі. Найдраматичніші події починають розвиватися вже в 1649 році коло містечок Збараж і Зборів. І з Польщі прийшов польський цар на допомогу своїм військам, з великим військом йшов. Під Зборовом його війська були розбиті загоном Максима Кривоноса, і польський король, в принципі, мав бути полонений. Розбитий, знищений і просто попущений. Але татарські союзники зрадили українських козаків і що зробили? Захопили в полон Богдана Хмельницького. В результаті під Зборовом були підписані договори, згідно яких Україна дуже суттєво позбавила своїх прав. Поляки відійшли собі додому і далі напасали сала, а з татарами ми зрозуміли, що дружити, в принципі, не потрібно. Ситуація докорінно змінилася в 1991 році, коли ми зрозуміли, що з татарами дружити потрібно, тому що вони є прекрасна патріотично влаштована сила Кримського півострова. До чого я веду ось це все, дорогі друзі? Ось давно вже немає цієї точки, яка називається Запорізька Січ. 1775 року в червні місяці Катерина ІІ зруйнувала її силами одного російського генерала. І на тому славна козацька вольниця закінчилась. Але ті всі хлопці, які отак от розбрилися по Україні після знищення, дали цьому народу
те, що в нього до того часу дуже бракувало. Це дух свободолюбивості, який зараз так чи інакше живе в кожному з вас, як нащадків тої прекрасної вольниці козацької. І до чого я вас хочу закликати? Коли ви будете йти голосувати, пам'ятайте, що в 94-му році ми віддали ядерну зброю. Пам'ятайте, що румуни претендують на острів Зміїний і дуже багато в нас інших конфліктів. Тому я вас прошу, коли будете мати нагоду, обов'язково зробіть все, щоб територія цієї держави ось так от розширилася. І нам зато нічого не було. Ну, що я вам зараз можу сказати, дорогі друзі, що... Заходи сюди. Що представники 8-го Б-класу виявилися доволі обізнаними дітьми, хлопчиками і дівчатами в контексті історії України, зокрема визвольних змагань 1648 року по 54. І тепер вони знають, що всі життєво важливі історичні події відбувалися саме біля Збаража, місця, де народився Сергій Притул. По-любому зараз, коли Оля вийде розказувати урок англійської мови, вона теж згадає про своє перебування в Лондоні, тому нема чого мені дошкуляти. Єдине, що хотілося відмітити, що видно, що добре зерно знань падає в дуже хороший ґрунт.